З шаленими темпами наближаються до нас чарівні новорічні свята. Подарунки, покупки, прибирання – так хочеться все встигнути та увійти у Новий рік з правильним настроєм. Наша порада – зупиніться на мить та подумайте про невеличкі деталі, що створять цей правильний настрій та святкову атмосферу в вашому домі. Сьогодні ми будемо створювати зимню композицію. Композицію, яку можна назвати сказка. Зимня сказка. Новорічні композиції з ялинкових гілочок – справа звична. А як щодо відійти від стандартного вигляду та зробити з тих же матеріалів, але щось унікальне? Тож зараз у вас буде можливість створити справжню зимову казку. Просто, швидко та дуже оригінально. Так як композиція у нас називається «Зимня сказка», тому, звісно, будемо використовувати віточки можжевельника, віточки ёлки, сосны, ну, в частности, это крымская сосна. Вот она очень такая пушистая, длинные иголки, она нам хорошо подойдет. Нужно. Прежде всего, какое-то кашпо. Приемность какая-то. Да, можно взять любое, то есть в нашем случае это будет деревянное. Это сейчас очень трендовое. Берем кашпо и вот этот весь материал, который у нас на столе, ну, возможно, мы не весь его будем использовать по мере хода роботи, ми будемо смотрети, що будемо використовувати. Будемо імпровізувати і надихатися під час роботи. По-перше, беремо флористичну губку для сухоцвітів. Встановлюємо нашу флористичну пену. Значить, таким образом, щоб все наше кашпо було заповнене. Да, було заповнене. Ну, от так от. І тут ми відміряємо, я вже як-то на глаз. Клеїти тут нічого не потрібно. Якщо щільно розташувати, основа буде прекрасно триматись. Тепер ми будемо робити основу композиції – це ёлочки. Ну, от один пример у нас є такої ёлочки. Можна, вона робиться дуже легко. Для цього нам потрібна будь-яка палочка, будь-яка красива палочка, декоративна. І, собственно говоря, веточки ели, или сосни, или можжевельника, ну, що хочете. Где потолще конец палочки, это будет наш как бы ствол, поэтому потоньше будет вверху, потолще внизу. Ну и примеряем высоту нашей композиции. И примерно самая высокая елочка у нас будет относительно нашего кашпо такого размера. Угу. И мы вот выбираем веточки и связываем их одним пучочком. У нас думаю, получится вот такая вот пышнейшая не треба. Пышненькая, растрепанная, да. Весела елочка. Тепер ми повинні закріпити це. Беремо проволоку і туго-туго наматуємо. Проволоку ми використовуємо декоративну, її можна как бы, не прятати, тому що вона сама є вже елементом декора. Просто ми можемо її більше намотати. І може замінити просто верхівку ялиночки. Да, можна намотати чим угодно. Можна нитками, можна по цвету, любыми, которые там подойдут под вашу задумку, скажем. Можно вот бечевкой, у нас есть натуральная бечевочка. Ну, мне хочется сделать верхушечки золотыми. Вот, Катя, теперь ты сделай ту же накруточку, да, только более плотную, а я займусь второй елочкой. Ми використовуємо різні види сосни, адже чим фактурніша композиція, тим цікавіше. Окрім наших двох ялинок, ми вирішили зробити ще одну, але меншу. Для маленької ёлочки я візьму веточки з іголочками покороче. Буде смотреться більш гармонічно. Можна ці веточки приклеїти на гарячий клей, в принципі. Ну, мені кажеться, чим рукотворніше композиція, тим більше вложено вашого труда. Чим вона буде дорожче для вас. За таким же принципом міцно зв'язуємо верхівку. Коли найменша мешканка нашого казкового лісу готова, саджаємо усі три ялинки на галявину. Следующий наш шаг, ми повинні закрити вот эту вот всю плоскость, ну, как бы поверхность. Так как это у нас лес будет зимний, да, поэтому мы используем опять натуральный материал. Это мох. Взять его можно купить либо в магазине флористическом, либо набрать в лесу. Назбирати. Да. Совместить приятное с полезным. Декоруємо поверхню мохом.
пусть он даже немножечко выглядывает, это придает такой более натуральности. Вот, мы его уложили. Есть несколько способов, как бы его зафиксировать. Можно скобами на горячий клей, можно вообще не фиксировать. В принципе, если эту композицию вы поставите на стол, она не будет перемещаться. Да, он так будет прекрасно лежать. Ну, я сейчас покажу, как вот можно крепить скобами. Берется проволочка, плоскогубцы. Вот, вы берете, загибаете, ну, размер скобы зависит от того, насколько вам нужно глубоко зафиксировать, воткнуть. Нам хватит вот такого размера. Просто загибаете и откусываете. И у вас уже получается вот такая скобочка. Ну, в нужных местах, в принципе, в любых местах, там, где мы видим, что нужно закрепить, мы просто такие скобочки вставляем. Ну, где-то по краям. Так как мох у нас все равно пластами лежит, поэтому он держит друг друга. И в некоторых местах мы вот его закрепили. Ну вот уже практически основная часть композиции у нас сделана. И мы видим, это быстро, интересно, занимательно, легко. И дуже гарно. И аромат такий стоит новорічний, да. Природний. Класс. И теперь мы подходим к самой интересной части. Мы будем наполнять декоративными элементами нашу композицию. Какие у нас есть элементы для этого? У нас вот есть шишечки, есть ягодки, есть какие-то вот такие декоративные бусинки, которые могут заменить нам маленькие новогодние шарики. Да. Если мы хотим, чтобы наша композиция была более природной, мы можем не использовать как бы искусственный материал. Но так как у нас все-таки Свято, Новый год, да, поэтому мы будем использовать всякие интересные штучки. Например, мне хочется вот этот домик поставить сюда и создать вот такой настоящий уже зимний лес. Можно наполнять, то есть композицию любыми элементами, которые вам нравятся. Можно поставить каких-то мультяшних героїв, наприклад, каких-то мішок, каких-то зайчиків. А поки ви думаєте, що буде в вашій композиції, ми вирішили задекорувати наших новорічних красунь. Замість кульок взяли звичайні намистини. До того ж, їх не потрібно додатково фіксувати. Давай на маленьку ёлочку ми оденем бусини поменьше. Не теж такого яскравого помаранчевого кольору. Він нам сюди підходить. І сюди він нам підходить, і він підходить до кольорів наступного року. Да. Такі яскраві, насичені, помаранчеві та червоні в тренді. Додаємо ще трохи яскравих елементів. Такі є у нас заморожені фрукти, яблочки, ну, від заморожених фруктів, винні, скажімо так. Яблочки, вишенки, я думаю, вони теж будуть добре смотреться. Так как у нас все-таки зима, хочется снега, поэтому мы добавим снега в нашу композицию. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Последний штрих нашей зимней сказки будет свеча диодная. Вона додасть затишку, такої атмосфери новорічної. Ми її ставимо в наш подсвечник. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. Теперь наша зимняя композиция ожила. Від таких предметів декору взимку стає тепліше та затишніше. А що ще необхідно для радісної зустрічі новорічних свят? Врешті-решт, таким сповненим спокоєм та затишком, новими надіями та звершеннями ми і уявляємо наступний рік. Магія може бути зовсім поруч із нами, і створити її можна своїми руками, як це зробили сьогодні ми. Хочемо пожелати вам веселих новогодніх праздників і теплої атмосфери в вашому домі. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.